Ромі 10 років, у нього аутизм. «У мене дитина непроста», – каже про нього мама Марина Борзенець. Жінка розповідає, хлопчик не розмовляє, але, як і всі діти з аутизмом, чутливий та зчитує емоції. Зі слів мами, на особливості сина звернула увагу, коли йому був рік і 10 місяців, та шлях до постановки діагнозу був довгим. Я побачила, що він не реагує на ім'я, не відгукується, не повертає голову, коли я його кличу, не реагує на мене, коли я заходжу в кімнату. Мовлення пропало в рік і 5. Він ще комунікував, а далі поступово від року і 5 до року і 10, от за тих кілька місяців, почався регрес усіх навичок. В собі він не дивиться в очі, він не фіксує погляд, в нього пропав вказівний жест. Ми почали звертатися до лікарів. Перша стандартна фраза, яку я чула майже в усіх, що ви хочете, це хлопчик, вони пізніше розвиваються, вони пізніше починають говорити. Незважаючи на особливості поведінки Романа, до 3 років луцькі лікарі переконували, що з сином усе добре, говорить Марина. У Львові, каже, медики здивувалися, чому дитина ретельно не обстежена. У 5-річному віці Рома із мамою прийшли у громадську організацію «Повір у себе», що, зі слів Марини, суттєво змінило її погляд на проблему. Це був такий мій перший крок до прийняття своєї дитини, до визнання діагнозу. По-перше, я побачила, що це не тільки в однієї моєї дитини така проблема. По-друге, я побачила, що є діти в 10 років, є 12 років, є різні. Але це все одно діти. Сім'ї живуть, мами їх приймають. Ще від 3 років до 5, поки ми не оформили остаточну групу інвалідності, ще був якісь такі внутрішні торги з собою, знаєте. Був момент, що витягнем ефективні заняття, корекція. Ми пройшли абсолютно, напевне, все, що можна було проходити. Уже 5 років Марина – заступниця голови громадської організації «Повір у себе». За цей час, говорить, зрозуміла, наскільки важливою є підтримка мам і стабілізація їхнього психічного, емоційного стану. Коли мама нервова, засмучена, коли мама не бачить, як далі рухатись, це дуже негативно впливає на дитину. Як тільки мама стабілізує свій стан, починається якесь таке рутинне життя – так, ходіння на заняття, так, якісь там буденні справи, але дитина починає потроху вирівнюватись, вона починає заспокоюватись. У дітей з розладами аутичного спектру дуже часто присутні поведінкові порушення, говорить психологиня Наталія Щерба. Тому потрібно розуміти, що дитина хоче сказати своєю поведінкою. Рома не розмовляє, але Рома дуже добре розуміє звернену мову. Інколи бувають поведінкові порушення, але ми вже знаємо, що саме це провокує, і ми можемо допомогти йому подолати там якусь певну ситуацію. Ми розвиваємо ті навички, які в першу чергу важливі для повсякденного життя. Навички спілкування, навички комунікації, якщо немає мовлення, альтернативної комунікації. З такими дітьми треба навчитися жити, приймати їх, каже Марина Борозенець. Вони ж дарують багато любові і радості. У мене зараз найбільше значення мають людські стосунки. Для мене найбільше значення має те, щоб він себе відчував спокійно, затишно, щоб йому було добре. І відповідно все наше життя налаштоване для того так, щоб максимально могти забезпечувати його реабілітацію. Діти з аутизмом потребують багато соціальних послуг, каже Марина. Однак на сьогодні більшість із них батьки організовують самотужки. Насамперед, зі слів Марини, необхідне створення центрів денного перебування, а також допомога людям із аутизмом після 18 років. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.